Не розрахував швидкості та злетів у кювет під Тарашанами, що на Глибочині. Автівка потрапила в глиб лісосмуги та врізалася у дерево. ДТП трапилось увечері 24 травня. За словами патрульних, причиною аварії стало те, що водій не вибрав безпечної швидкості та не врахував дорожньої обстановки. Кермувальник та пасажир відмовилися від госпіталізації.